Також на самому початку місяця трапилась іще одна подія, яка, як нам видалось, лишилась незаслужено непомітною. Компанія Samsung представила новий смартфон з короткою однолітерною назвою Z, як першу у світі мобілу з новою операційною системою Tizen на борту. Анонсувалася ця ось іще мало не 2 роки тому, і за цей час не один аналітик її успішно поховав. Аж ні, ось воно спільне дітище лідера ринку та, уявіть собі, Інтела. Цей процесорний гігант таким чином продовжив справу іншої незрозумілої, проте цікавої платформи MiGo, яку колись урочисто готували спільно з помираючою Нокією. От згадаймо один із випущених тоді цим тандемом дівайсів – Nokia N9. Випущено в акурат під раптовий перехід фінського виробника на Windows. Samsung також може поділитись досвідом власної операційки. Ще кілька років тому він активно культивував лінійку смартфонів Wave, яку зарядили власне самсунгівською системою BADA, що корейською означає «океан». Одначе, чим далі з Андроїдом стало конкурувати все важче і все безглуздіше, тому BADA дедалі втрачала власну зовнішню індивідуальність і привабливість. Однак той проект не помер. Нинішній Tizen можна вважати його впертим продовженням. Подивіться на цей інтерфейс. Він до болю схожий, ні, не на сам Android. Все-таки Samsung, як відомо, практикує заливати у свої смартфони власну андроїдну обшивку – TouchWiz. От його симбіозом, залишками BADA, з дрібними вкрапленнями інтелівського MiGo всю цю систему давайте і назвемо. Сам смартфон вийшов із технічної точки зору таким неслабеньким. 4,8 дюймів екран, супер AMOLED-івський, само собою, процесор ні, не інтелівський, крутий квалкомівський Snapdragon 800, 2 ГБ оперативки, 16 гектарів бортової пам'яті, плюс додаткове розширення флеш-картою. Начо ж Samsung вирішив зайнятися таким недешевим і завідомо збитковим проектом, ми вам однозначно і не відповімо. Загалом, цей смартфон Z-ка розрахований на російський ринок, хоч і презентували його в далеко не російському Сан-Франциску. Зрештою, двосімні телефони також свого часу проєктувалися як спеціальне рішення для небагатих країн колишнього СРСР, а вони взяли і завоювали небачену популярність в усьому світі. Та й не варто забувати про всю іншу техніку Самсунга. І телевізори, і холодильники, і пилососи, і пральні машини, які теж вимагають більших можливостей і потроху їх освоюють. Тож мати у кишені власну повноцінну систему, адаптовану на смартфонах та планшетах за максимумом, це може бути і елементом далекоглядного плану.